Привіт усім! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу Медичний. Я сьогодні не сама, сьогодні зі мною амбасадор нестрашної проктології, як… Сама себе Анастасія Пристая називає. Одразу попрошу підписатися на наш канал, на канал медичний, і дякую кожному підписнику і підписниці нашого каналу. Що вас чекає? Вас чекає потік якісної інформації про здоров'я. Ось і буде вам щастя і здоров'я ментальне і фізичне. І одразу підписатися на соціальній мережі Анастасії, на її чудовий блог. Інстаграм ви ж ведете? Ну переважно інстаграм, виключно інстаграм, так і ми е, домовилися перед записом на м, ти спілкуватися. Тому Анастасія, давай так. Тема проктології для багатьох залишається стигматизованою, пікантною чомусь. Я, як гастроентеролог, деколи не можу пояснити, не можемо це. В мені проблема, що що вам б, пацієнту потрібно до проктолога. Коли до, до проктолога потрібно йти. Ну до речі, в останні роки вже стало набагато краще, тому що якщо на початку моєї медичної діяльності до протолога звертались там люди 50+, коли вже припекло так. Вже точно треба йти, то зараз багато молоді ходить, і навіть профілактично люди ходять. І слава Богу, я думаю, що соцмережі відіграли в цьому на останню роль. Коли треба йти до проктолога, це хороше питання. І я скажу так: проктологи не є профілактичними лікарями. Тобто є лікарі, які проводять онкологічні скрині. До них треба ходити там, ну типу як до гінекологів раз на рік там зробити пап-тест, зробити якісь такі питання без усіляких скарг. До проктологів ходять зі скаргами, але як тільки вони з'явились, бажано при перших же скаргах звертатися, тому що можна досидітись до того моменту, коли лікувати вже буде дуже боляче та дорого. Профілактичними лікарями в плані товстої кишки анального каналу, прямої кишки, є все-таки ендоскопісти, тобто люди, які проводять скринінгу у В в Європі до них звертаються з 50 років, в Америці 45 п'яти років, Україна бажано 40-45, це пов'язано з фінансовими особливостями нашої системи. Те, що це все-таки лягає на плечі пацієнта, і чим раніше вони звернуться, по суті. Ну, Хоча на є. До речі, наказ я його бачила, що після 50, по типу держава забезпечує ну пацієнти, не самі платять, а державна. Давайте держава забезпечує гастро і колоноскопію після 50 років. Угу. Ну такий я наказ знайшла Конечно, чи так наказано. на е, відбувається ну, варіант на папері обов'язково, але. Справа в тому, що на колоноскопію треба йти не просто так. Треба, якщо там щось знайдуть, треба повидаляти поліпи. Власне кажучи, це є онкоскринінг, не скринінг, скринінга, онкопрофілактика, видалення поліпів. Так от щоб ті поліпи повидаляти, треба мати спеціальне обладнання, треба мати п'ятлі і всякі такі речі, що є в принципі доволі дороговартісним обладнанням. І якщо людина захоче записатися за направленням сімейного лікаря на колоноскопію, вона вірогідно, по перше, буде довго чекати, а по-друге, Можуть бути проблеми з тим, що цього обладнання просто не буде забезпечено в лікарні і все. І все одно людина рано чи пізно піде в приватну клініку і заплатить mm -hmm. так, от можна, якщо один поліпчик забрати, можна вибачити, ну умовно, там 5-6, хай 10 тисяч гривень заплатити. Mm -hmm. А якщо робити якусь серйозну підсозову резекцію, то можна і 50-100 заплатити. Тому mm -hmm. я й кажу, що я люблю казати так 40-45, а там збираєтесь в такий час, і вже йдіть. І навіть у приватних центрах з цим е, стикаються ендоскопісти. Ось е, зі скаргами пацієнтів. Що одна ціна озвучується там адміністраторами? Що е, чи прайс на сайті клініки угу. там 4 тисячі угу. гривень, 5, а потім виходить 15-20, Тому що треба ну орієнтувати розбіг? Ну ну, щоб Слухай, ну Це приватна медицина, там не тільки ентоскопії, так. Тобто людині можуть озвучити тіло процедури, mm. а плюс там будуть додаткові витрати. Це завжди. До речі, хто звертається в приватні центри, обов'язково пропи... ну, питає, що так. мається на увазі. Тому що там буде ще доба перебування, анестезіологічне забезпечення, харчування, гістологічне дослідження. Всяке таке. Це може бути плюс, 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 і додається ще пару нулів. Ну, ось Це ми порада. Порада непрохана. Клінікам інформуйте пацієнта про е, ціни. Називайте мінімальну і максимальну, ну і пояснюйте. Бажано взагалі пояснювати, так, що так. з пацієнтом відбувається, і на процедурі до цього ми угу. е, дійдемо на огляді, і по прайсу також. Так, є такі. Підводні, Значить, кому потрібен цей лікар-проктолог? Ніби і проговорили, що це не профілактика, це вже лікування, угу. і мають бути скарги. І проктологія це яка спеціальність? Хірургічна. Обов'язково тут треба розуміти, що у нас дуже часто приходять непрофільні люди, які повинні сходити до твого профілю: нутриціолог, гастроентеролог, психіатр, чого там грішка таїть, іноді, і такі люди, їм туди показано сходити. Але що треба розуміти, що проктолог це в першу чергу хірург, uh -huh. знаєш? Як типу, всі практологи-хірурги, але не всі хірурги, практологи. Uh -huh. Тут треба розуміти і. Ми лікуємо ті хвороби, які в перспективі або як варіант можуть бути прооперовані. Тобто ми не лікуємо взуття живота, тому що взуття не пооперуєш. Я це я, да. астроентеролог. Да. Тобто, якісь функціональні розлади ми не лікуємо. Ми лікуємо те, що. Ну, а, так грубо кажуть, що можна потрогати, пощупати, побачити, діагностувати там на колено, на огляді, на МРТ, на КТ, оце ми полікуємо. Але якісь фу функціоналку – ні, ми не лікуємо такого. Ну, давай так розберемо одразу пацієнта. До мене приходить чоловік чи жінка, скаржиться на здуття живота, яке до тебе не має ніякого відношення, uh -huh. але питаючи, є у вас кров в калі, А він чи вона каже так? Тоді я пишу, що я пишу: консультація проктолога, своє лікую. А Проктолог лікує. Що лікує? Ну, кров в калі може означати дуже багато різних mm -hmm. нюансів. Я що хочу зосередити людей, що це не норма, що вона є. Тобто, якщо кров в калі виникла, це може бути якась мінімальна проблема гостра гострадична, mm -hmm. яка виникла внаслідок травматизації анального каналу власними каловими масами. Так? Це може бути прояв гіморою, це може бути прояв якогось запального захворювання, може бути проявом доброякісного або злоякісної. Ну, захворювання пухлини прямої кишки, товстої кишки. Може бути дивертикуліт, да, там, дивертикулярна хвороба. Але це все треба диференціювати. Тобто людина не може в домашніх умовах побачити кров і сказати: це точно геморрой, нічого страшного, я впізнав його. Ні, такого не буває. Ну, якби не зрозуміло, що найчастіша причина все таки доброякісна, але при, якщо ви побачили кров в калі на папері в туалеті разом з калом, це обов'язково потрібен огляд проктолога. Ось і пацієнти, давай так, я ж їх не можу загнати. Загнати прутом, фізичними методами, психологічним тиском, я маю пояснити, для чого це потрібно. Лякати лякати пацієнтів ж неправильно чи правильно. Тут ну, те ж саме. Це ж треба бачити пацієнти. Є пацієнти, яких точно не потрібно лякати. Але є певна категорія пацієнтів. Ну, ми ж бачимо. Ми ж, господи, коли ми дивимося там роками пацієнтів, ми ж бачимо, психотипи їх просто mm. щитуються відразу. Є такі пацієнти, яким можна сказати: ви знаєте, треба точно сходити, тому що у вас треба не пропустити якусь ерунду. Я не кажу, що це треба робити жорстко чи якось. У мене були випадки, коли я трошки підлякувала пацієнтів, mm. коли у них в анамнезі вже були а, історії. Коли вони трошки, трошки безвідповідально віднеслись до свого здоров'я, я бачу, що тут, звісно, треба трохи нагнати страху. Буває таке. Але це, звісно, не на постійній основі. Проте я не заперечую цей метод. Не чесно. заперечувати. От хотілося мені налякати пацієнта, який півроку бачив кров в калі, прийшов вже тоді, коли ну, майже не міг ходити своїми ногами. Анемія важка була. І спитала я його, коли, коли ви побачили ці симптоми, цей симптом? Пройшло півроку. Ну, в результаті там онкологічний процес. Ось, і це сумно. Тому ми трішки тут займаємося, особливо я онкофобією, онконастороженість ну, те, що от тут в Богомольця навчили, виключати все погане, залишати угу. все хороше. Угу. Це одне з небагатьох, чого. Навчили мене в університеті. Дякую за е, освіту. До неї теж ми е, дійдемо. Так, добре, значить, у нас геморой це номер один топ хвороба, яку лікує, хто лікар-проктолог. Ну це дійсно це найчастіше е, хвороба, яка найчастіше зустрічається в нашій mm. практиці. Якщо ти сидиш на прийомі, і там в тебе сьогодні 20 пацієнтів. І ти вже так, гімрогі, мрогі, мрій, і ти, ти вже так чекаєш, коли Можуть прийде цість, щось нове, щось інше. <світ> та, будь ласка, взагалі так, це дуже розповсюджена хвороба. Вона трапля, може трапитися з будь-якою статтю будь віком, uh -huh. з будь-яким віком, з будь-яким способом життя. На жаль, в гноридальні вони ж у всіх є, і вони реагують на певні тригерні фактори: вагітність, пологи, закрипи, вживання алкоголю, боління, довге сидіння, довгостояння. Ну, коротше, все, що є в нашому житті. Ризикують далекобійники і yeah. айтішники, і офісні працівники. Всі, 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 всі. І вагітні жінки. І всі. Давай Що по всіх трішки пройдемося. Вагітність це не тільки прекрасний період. Uh -huh. Жінка не дуже вона роз... розцвітає, розквітає, набирається сил і енергії під час вагітності, в пологах, ну і в період лактації. Так, чому вагітні? Мають йти до проктолога. Взагалі найкраще, що я знаю, що перед тим, як збираємося завагітніти, а вагітність в ідеалі має бути яка планова і бажана. Теж навчили нам угу. кафедрі акушерства. Потрібно прийти до проктолога до чи вже коли під час вагітності є скарги. Ну це не прописано так офіційно, угу. знаєш. але звісно, що бажано прийти до проктолога. В плані планування вагітності подивитися, чи все окей, і отримати рекомендації, як себе поводити під час вагітності, щоб нажити собі менше проблем, в ідеалі. Це дуже великий об'єм інформації. Я його зараз, якщо почну розповідати, зипалатися. це буде декілька годин, тому, мавірно, не буду просто пораджу, сходити до проктолога перед вагітністю. Перші проблеми в середньому починаються на 18-22 тижні. Ні. В середньому це дуже така середня інформація про те, коли вже матка з плодом виростає настільки, що перечавлює нижне порожництво, і тоді виникає венозний стаз. Все, що нижче дитини, mm -hmm. тоді може бути починатись варикоз, набряг статевих губ, набряк геморидальних вузлів, всякі такі речі. Якщо вагітна озброєна інформація від проктолога, то вона знає, як собі зрадити, що там зробити. Будь-якому випадку, якщо виникають якісь скарги під час вигідності, mm -hmm. це не є якась там штука, що треба плакати, і терпіти, терпіти. Мучитися не потрібно. Сходити, отримати дуже отримати рекомендації, дуже багато всяких є методик, як допомогти. Оперувати так не бажано, тому що у вагітних поганенько рани загоюються, ми стараємося цього не робити. Ну, тільки там вже за життєвими показами. Потім пологи наступають, пологи, якщо навіть кесарський ростин, це нічого не означає. Все одно після пологів може бути загострення стану. І потім, якщо звичайні природні пологи, то звісно. Там і пролапс може бути, mm -hmm. і вузли набрякають дуже сильно. І дуже жінки в цей момент лякаються. Проте рік-півтора. Потрібно жінці для того, щоб відновитися після пологів, і за цей період, ну в перший місяць взагалі там більшість 90% симптомів ведуть. Потім там, до року півтора, практично дуже багато чого проходить, і жінка вже не відчуває ніяких симптомів. І в цей теж період можна спокійно звертатися до проктолога і отримати там, максимум терапії, що яка полегшить життя, і при ГВ можна робити вже все, що завгодно. Там можна і лікуватись, і опоруватись, і не втрачати при цьому грудне вигодовування. Це взагалі. Не є проблема, і не треба боятися цих жінок нещасних, які годують грудьми, але взагалі. Можна сильно не спішити, не спішити, тому що воно зачасту проходить. Можуть залишатися анальні бахромки. Так, такі зайва шкірочка на аносі, яка жінку може смучати своїм видом. Проте, взагалі, після пологів я це жінкам говорю і вони дивляться на мене великими очима і вперше про це чують. Тому я повідомляю, може хто не знав, але після пологів промежена свій вигляд міняє не тільки статеві губи, не тільки там присинок піху, а ще й. Сама промежена, тобто відстань між е, піхвою, ну, присінком піхви та Анусом, а ще й Анус може підняти свою, свій вигляд. І це нічого страшного в цьому нема. До цього Почули, треба бути морально жінки? Так, Значить, ми вас попередили, попередили. Давай від геморою, ти його не любиш. Не любиш цей геморрой? Це не то, що я не люблю. Задовбав, задовбує. А що ти любиш? Давай топ твоїх діагнозів, які ти любиш лікувати, оперувати. Найбільше, найбільше я люблю лікувати ректоригінальні нориць. Це мій найулюбленіший топчик хвороб. Це найжагливіша штука, як мені здається, фрактології. І дуже мало є успішних кейсів в Україні по лікуванні цієї хвороби, але мені прям дуже подобається. Тому що це дуже треба мати філософський підхід до лікування цих хвороб, і це дуже творча така робота, тобто тривала робота з жінкою, яка стикнулася з цією проблемою. Щоб всі там розуміли, це коли є дефект ректовагінальної перегородки і кал потрапляє в. Піхву і жінка через піхву в неї виділяється гази. Це може бути також після травматичних пологів, після онкології, нефоніфробокрона і всякі такі речі. І е, так як е, дуже часто після операції, після пластик, таких норець вони рецидивують, і там потрібні дуже цікаві оперативні підходи для того, щоб його полічити, ось саме цим я люблю займатись. Мені дуже шкода цих жінок. Я не, я не хочу, щоб зараз хтось подумав, що я прям. Всім кому комусь його бажаю, але якщо таке трапляється, то я люблю таке лікувати. Я в одному ролику згадувала ректовагінальні нориці. В якому контексті? В контексті неіснуючих діагнозів, коли жінка приходить до лікаря-гінеколога або і після нього. Після лікаря-гінеколога потрапляє до лікаря-гастроентеролога і впевнена в тому, що щось не так, дисбактеріоз піхви, і відправив гінеколог до гастроентеролога лікувати дисбактеріоз. І чогось це прив'язують до чого? Що з піхви потрапляє, чи, з ануса потрапляють бактерії в піхву угу. і щось там порушують. Ну, слухай, ректовагінальна нора це, це конкретна дірка. Ось в... її важко не замітити. Так, її неможливо не замітити. Тобто mm. це абсолютно неможливо, тому що жінка чітко приходить і каже одну фразу: в мене з вагіни валить кал. І ну, тут вже всім понятно, що там щось не так. З приводу дисбактеріозу вагіни, я, чесно кажучи, я не знаю, що повинна робити жінка, щоб прямо з Ануса mm -hmm. пролізли. Ці бактерії в е, піхву. Так, ну, Вони її мені... в нормі е, щось там пролізають, але згадаємо про середовище pH, е, які в анусі, і ПАЖ в піхві. Слухай, ну що це треба робити? Розкажи. Це треба витирати, е, вибачте, <пу> попу папіром ззаду наперед. І сунути ці, її навантазі? у піхву, так? Ну, да. Чи що треба? Чи просто пальцем, какашку кашку в піхву запихують. Я просто не розумію, який може бути цей. Тобто, ну... Е, Дуже дуже багато жінок є на планеті, вони всі ходять в туалет і всі приблизно роблять це однаково. Звичайно, в ідеалі, якщо ми говоримо про гігієну, то е, я читала, що гінекологів те саме, але в проктологів е, потрібно не витирати попу, а помити її гігієнічним душом. Але якщо або якщо, наприклад, вдома гігієнічного душу немає, хоча це дуже дешево, насправді його поставити. Можна використовувати в пляшечку ковшик або портативні гігієнічні душі. В них є на всяких там маркетплейсах. Mm -hmm. Раді бога, можна його купити і підмиватися, і навіть не потребує при цьому попа. Гелів для інтимної гігієни. От саме гелі для інтимної гігієни я нерідко бачу, коли проходять жінки з поріональними дерматитами, і заодно є дерматит в ділянці гінекологічних зовнішніх статевих органів, через те, що вони використовують і дезодоранти туди, і гелі для інтимної гігієни, і щоденні прокладки, і господи, що там ще вони можуть? Ну, то. В общем, все, що туди можна засунути, вони все це роблять. То, звісно, там буде якесь подразнення. Я не люблю слово дисбактеріоз, я щось в нього не дуже вірю. Але воно немає, офіційно да, такого а... діагнозу немає. Але якщо вже хочете, там якесь порушення мікрофлори, воно більше цим викличеться. Але власними какашками здорова людина заразиться. Не може. не може, не може. Переходимо до чого? До хірургії, точніше, знову в неї повертаємося, проктолог з неї і не виходить. Так ось, методи. Хірургічні методи, які використовуєш ти, і популярний номер один маркетинговий, розкручений це що? Це лазерне, лазерна хірургія угу. по типу лазер вилікує все. Така, таке в мене провокативне питання: угу. чи вилікує усе Анастасія Лазер? Ми зараз в контексті гемороя говоримо. Геморой, так? Тільки та? геморой. Хорошо. Якщо ми говоримо про геморой. То існують всесвітні рекомендації, як правильно його лікувати. Туди входить там багато методик, всяке такі інше. Вони досі міняються, порівнюються, щось додається, що забирається. Проте. Відносно кожної стадії гімерої ми підбираємо відносно кожної людини, відносно контексту життя цієї людини, ми можемо підбирати якісь метод лікування. Так от, всі ось ці е, штуки, типу, там, е, як люди знаєш, приходять на консультацію кажуть: А ви там вмієте робити HD, Лунга, Лазер, Радіочастот, Карафе? Пацієнти приходять підготовлені. Да, вони, вони приходять і кажуть: я там хочу те, те, те. Ти, замість того, щоб робити свою роботу, ти починаєш це розказувати порівняльну характеристику. Це дуже втомлює. Насправді, я це дуже не люблю. Але якщо, куди діться, якщо в нас активно дуже працює реклама і дійсно ці всі комерційні методи? Так от, метод операції це не є страва в ресторані, які можна замовити. Хірург повинен подивитися і повинен щось запропонувати і пояснити, чому він хоче це зробити таким чином. Якщо хірург е, дуже настоятельно рекомендує якийсь один метод, типу лазера, то, то, то це ред флег. Тут треба замислитись, а чи не е, купила ця клініка лазера, який треба відбити за півроку. Е, справа в тому, що лазер має місце бути. Я періодично ним оперую, але реально дуже малий пул пацієнтів, яким підійде ця методика. І це не є якийсь золотий стандарт. Медицини це мода. Наразі mm. проктологія теж є мода. Був, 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 був час, коли в моді була дуже сильна трансональна геморідальна Да? Вона і зараз якби, має місце бути, але вже потрошки люди від неї відходять, тому що вона там має часті рецидиви, вона настільки там, неефективна, як там, про неї значально говорили. Всякі такі речі. Був час, коли дуже було популярно лонго. Це взагалі резекція слозової прямої кишки. Але потім знову ж таки виходили статті, що ну, є сумніви, це єдина операція, яка в принципі має смертність після геморрою, тому чи має вона місце бути, вона, працює тільки з внутрішніми вузлами, з зовнішніми взагалі не працює. Ну, коротше, є свої, свої плюси-мінуси. Лазер так само. Тобто, да, перше, друге, там стадія гімру, якщо людина не має часу там, на лігування, може там бути застосований. В комбінації з іншими методами, якщо, наприклад, там один вузол сильно впролобує, випадає, ми його видаляємо, а там два інших, наприклад, там. Більш-менш нормально виглядають, але хочеться зменшити вірогідність того, що вони проявляться за пару років, то ми можемо додати там лазер. Да. Але ось так, от, щоб стояло на потоці, що прям кожній людині можна було його застосувати, це то то чиста комерція. Розказую коротко історію. Мій друг теж практолог, приходить. Він в дуже відому клініку влаштовується на роботу за об'явою. Йому кажуть: ви оперуєте лазером, Він каже. Я те оперую, але ну типу ж ви ж розумієте, і каже, оте все, що я mm -hmm. перед тим казала. Вони дивляться на нього. Ви знаєте, каже, ми купили лазер уже, і нам треба відбити, щоб він був рентабельним. Його не взяли на роботу, хоча він класний проктолог, але свято місце, то пусто не було. Тобто туди взяли. І то, туди щось люди приходять, і всі розповідають, що лазер це класна методика. Насправді лазер це відносно дешевий апарат. Насправді ну, він відносно дешевий. Там ну, це такого, не там, томограф за... комп'ютерний ют... ком абсолютно. Там його можна, в принципі, портативні, можна там навіть купити та, 10, 12, 15 тисяч євро. Що це таке для приватних клініки? Це єрунда. Є більш такі дорогі, дороговартісні апарати. Звісно, що їх більше за державний кошт купують, ставлять там, в державних клініках. Там, да? ну, там таке. Але лазер можна поставити, там не дуже дорога розхідка, і можна направо наліво заробляти ці Тому я не дуже люблю, коли люди відразу приходять запити на якусь методику. Тому що приходиться багато енергії витрачати, щоб їх в цьому переконати. переконати я да. я б... Тому ні, це однозначно. І окрім того, лазер це високотемпературний метод. Він несе в собі багато ускладнень. Мене знаєш, що бісить. Мене дуже бісить, коли мені кажуть, ми будемо хірургічно оперувати чи лазером. А лазер це так, що таке? Та сама операція високотемпературна. Вам зроблять опік в анальному каналі. Е, може бути таке, що буде лазером травма Сфінтера, і будемо потім бігати носити і не знати, що робити. Може бути таке, що пропалиться слизова, струп відійде через день, два-три, і буде кровотеча. Це все може бути. Воно містить в собі е, таку саму кількість вірогідних ускладнень, як і будь-яка інша, будь інша операція. Це не є якась там панацея. Це повноцінна, нормальна, доросла операція, після якої попа буде боліти, після якої можуть бути ускладнення, і не треба його там якось романтизувати. Це просто метод. Іти треба на хірурга, а не на а... тут Но, так, вибір лікаря, яка моя знову, я сьогодні в режимі порадниця. Uh -huh. Якщо є можливість, от ви звернулися до лікаря-проктолога з якоюсь метою вам, з якою метою? Зі скаргами вам сказали. Ось, оперативне втручання, яке воно має бути. Пояснили, прояснили. Щось вам не подобається, краще завжди почути альтернативну думку. Звернутися ще на консультацію, витратити якісь там кошти, ну, все одно консультація і операція то інші цінники, звичайно. Ось. Звертайтеся до лікарів. Я хочу до зазначити, двох. Що, Дивись. Найголовніше після того, як походили по трьом там проктологам, найголовніше не обрати того, що он, хто співає да, пісню. Легкі методи. Да, тому що дійсно, тут, дійсно, До речі, така дуже тонка грань, тому що можна піти до якоїсь нормальної людини, і вона скаже, буде боляче, буде проблемно, я допоможу, але ви повинні до цього підготуватися. Можна піти до наступного і той скаже, буде все адлічно. Щас це зроблю. Завтра підете на роботу. Так от серед цих двох діалогів краще вибирайте перше, yeah. тому що зачасту лікарі, які розуміють, що вони роблять, вони ніколи не гарантують стовідсотковий результат і не гарантують, що не буде ускладнень, і не обіцяють легку прогулянку. Вони кажуть чесно про всі ці моменти. От хто вам чесно сказав, хто вам відчуло, що він розуміється, про що він говорить, і не обіцяв Золотий Гір, бажано туди йдіть. Взагалі, ця фраза 100% гарантія в медицині її не існує і вона має насторожувати. 100% і... тільки Господь дає і все. Ось. Ми працюємо з матеріалом. Змовно. І лікарі з комплексом Бога. Є такі колеги. Погано, погано, але вони є. Так от, так от. крім того, що варто обирати лікаря, який не обіцяє легкого шляху? Давай до іншої твоєї іпостасі. окрім того, що ти амбасадор нестрашної проктології, в тебе є ще одна іпостась. Що ти маєш на увазі? Боротьба... Блок, ні, ні, ні. Боротьба з анальним сексом. Питання, чому тебе заблокували недосексологи? Шо Ні, ти ну ти так вони мене не тільки через анальний секс блокували. А через що? Через що? Мені Дивись, у мене є декілька таких краєугольних тем. Це анальний секс, це очистка кишківника, угу. чи зверху, чи знизу, чи там гідроколонотерапія, тептоклізми, чи ці всі кишкові вінники, всякі такі чайочки, всякі такі штуки, антипаразитарні програми. І оце ось все-все-все. Це по списку. Да. Почнемо з анального сексу. Давай. Слухай, ну знаєш, чим мені опонують чим? зазвичай. Кажуть, типу, ця штука, вона була вже багато сотень років. Скільки існує людство, скільки був анальний секс. Це правда, звісно, але скільки існує людство, була підофілія, вбивство, галтування, війни, 에, там, не знаю, всякі там речі, різні погано Переверсії, жорстокі різні. там поводження з Це теж було завжди. Так що нам тепер це все треба сказати? Ну будемо толерувати це все. Типа, ну це ж було завжди. Давайте, давайте не будемо засуджувати педофілів, давайте навчимо їх правильно спати з дітьми. Ну, типа, я це так собі чую. Анальний секс. Секс, це саме, це, це, це задоволення для окремих категорій людей, але е, воно не несе, в себе, е, в, не несе в собі нічого корисного для здоров'я, і це однозначно несе в собі тільки негативні штуки для здоров'я. Табак, алкоголь це все традиції, це все про задоволення, це все раді Бога. Ви можете все це робити. Тобто, але лікарі завжди протиставляють. Тобто, ми не можемо як лікарі сказати: ну, типу, ви палите. На здоров'я е, я щас вас навчу. Просто не в затяг, і тоді буде легше там. Ні, такого не відбувається. Ми просто Пишемо на пачку, що це призведе до е, поганих наслідків для вашого здоров'я. Давай так, я тебе переб'ю. Лікарі попереджують, ось, але не засуджують ні в якому випадку. Так, це регіональний вибір... секс ось. теж не засуджую, Боже, мені то що господарю це, це неправильно що... трактують. в Плані що е, що, що ай-яй-яй, ви погані. Ні, це ваш вибір. Твоє діло, твоя справа, моя. Попередити передати про Господи, наслідки. коли до мене приходять люди на прийом з наслідками анального сексу, я з путерфейсом абсолютно із. Співчуттям їм пояснюю, що трапилось, що з цим треба робити, чому це трапилось, і все, і те, що я не раджу продовжувати. А що вони будуть там собі робити? Це їхня особиста справа. Я ні до кого в койку не хочу лізти. Мені все одно. Моя справа казати як лікар медичну інформацію. Анус, свінтер, пряма кишка не пристосовані до пенетрації. Все. Буде погано, буде погано через два статевих акти чи через 20 років регулярних статевих актів. Я не знаю конкретно вашу ситуацію, вашу анатомію. Може бути таке. У мене є пацієнти, які після двох місяців заняття анальним сексом приходили з нетриманням. У мене є пацієнти, які мають нормальний більш-менш стан анального свінтера, а вони практикують цим все життя. Це кому як повезе? Можна палити рік, мати рак легень, можна полити 80 років, вмерти, що під автобус попав. Це кому як повезе? Але ми маємо попереджати анальний секс це не є норм, і мене ж блокували. Ти ж мене вибачте, питаєш на що мене блокували? Мене блокували ж не ті люди, які просто ним займаються. Мені мене блокували ті люди, які ним торгують. Які рекламують правильно? Ну я, я називаю це які ним торгують. Чому угу. тому що по-перше? Є ж два види блогерів. Є блогери, які розповідають, що вони дуже кайфують від цього, як вони класно ним займаються. Вони піднімають свій бал серед чоловіків, тому що вони таким чином, ну це блогерці, вони просто розповідають про те, що це дуже класно. Я там кайфую це супер. Там ви не уявляєте набагато краще, ніж звичайний секс. І вони таким чином створюють над собою ареол ідеальної жінки, гуру сексу. І там вони таким чином продають якби себе. Ну, я, я не знаю, як це правильно сказати, щоб не сильно закидали тапками, але вони піднімають собі ціну на ринку е, стосунків. Угу. Розумієш, тобто вони можуть там певних видів стосунків. Да, да, певних видів стосунків. Є інші блогери, які прям займаються, ведуть секс сторінки, розповідають про це. Як вони можуть сказати, що анальний секс типу поганий, тому що ну, все половини контенту в них не буде. Як вони потім будуть рекламувати, продавати анальні лубриканти? Як вони будуть казати? Вони навпаки, вони що роблять? Вони Спочатку розповідають, анальний секс лікує геморрой. Ні, це неправда. А потім люди такі хоп, зацікавились. <кій> а потім можна розповідати, який правильний лубрикант, яка правильна білизна, яка правильна ця. Її будуть дивитися, у них є охоплення, у них є продажі, у них є а, ці співпраці з секшопами. Це все гроші, це все впирається в банальні гроші. Ось вам і все. Тобто, це другий вид. І вони іноді навіть можуть самі тим сексом не займатися, але вони цю ідею продадуть. Ось. Це а як оборони. <свісно> але, але, може, продають наркотики, самі їх не практикують, не вживають. Ну так, да, ну, мені, мені чесно, мені все одно чим займаються люди. Але я відчуваю свою відповідальність перед своїм сертифікатом проктолога. І я не можу казати людям, що будь ласка, я вас зараз навчу, як це робити. Ну, типу, вам все одно буде погано. Ну, може, ви знаєте, як знайти в інтернеті якісь там поради, радь Бога. Але головне, пам'ятайте, що для вас. Окей, не буде. Коли будуть погані наслідки, невідомо. Коли ще Все. не буде окей, це гідроколонотерапія, різні там клізми, угу. клізми з ромашками, угу. клізми з різними оліями, з кокосовою олією, якісь там аюрведичні, з кавою, з кавою, сечею. боже си аюрведичні практики, щось туди. Суть. Дивись, клізма. Чому це погано? Може бути швидко наступить погано, якщо це зробить людину, якої та сама не діагностована довертикулярна okay. хвороба. А вона, я, я можу помилитись, по-моєму, після 50 років треба перечитати літературу, вона у 50% людей вже є. Тобто вона зачасту безсимптомна, це просто мішечки, такі випини, стінки кишки, які виникають внаслідок там, генетичних особливостей, недостатності клітковини в раціоні протягом okay. життя. В общем, виникає ця дивертикулярна хвороба. Вона може взагалі як людини не турбувати вона. Ну, ніхто ну людина може й не знати, що вона в неї є. А коли запалюється, це вже дивертикуліт і саме ну, вона ж може не запалитися. Uh -huh. Понімаєш це може uh -huh. людина все життя прожити, не знати, що взагалі вона Побачити, є. Побачити можна да. тільки на колоноскопії або, або рентген дослідження. І просто зроблять колоноскопію, порветься той мішечок і просто все це лайно побіжить в і Буде ургентна операція. Таке бувало, це реальні випадки. Я приймала участь в цих операціях. Вони є. Це таке швиденьке, що може бути. Далі, що у віддаленому результаті? Зачасту часто люди, які е, люблять оці всі гідроколонотерапії, клізми, очистки, вони зіштовхуються якраз з якраз порушенням мікробіоми тостої кишки. стоїть тостої кишки то з не ребята. Скільки там конкретно тих мікроорганізмів, нікому не понятно. Кажуть, три мільярди і більше, а намагаються полікувати От... дисбактеріоз якоюсь капсулою, там де 50 тисяч чогось. Є дуже багато різних статей, і там всі різні цифри. Я навіть наберуся якусь одну з них озвучити. Але реально відновити мікробіон кишки, на сьогоднішній день, вибачте, може тільки трансплантація калу. Все, Більше нічого. Якщо ви будете їсти будь-яку таблетку, пігулку, капсулу, то найвірогідніше, що, по-перше, ви е, там вже загинули ті всі бактерії. А по друге, е, хто його знає, що ці бактерії саме вам потрібні. Тому що ніхто не знає. Там там не тільки принцип в тому, що є хороші і погані бактерії. Там принцип в тому, що ці бактерії вони повинні ще бути в правильному співвідношенні. Це як я кажу, знаєш, я завжди порівнюю ту стукушку з якимось містом. Що, наприклад, ми беремо там якісь місто, там повинно бути 10% лікарів, там один президент, там 30% фермерів і того, і того, і того. І, того. і десь там 15% там, поліціянтів, наприклад. І е, ми починаємо їсти пігулки з тими поліціянтами. Їх буде там скоро 90%. Нам треба таке місто. Ні, нам треба місце вообще без них багато не потрібно, так. Тобто там головне, щоб це е, е, співвідношення зберігалося. Як його налаштувати? Людство не знає. Тому туди лізти не ну, можна. Ти ж це про маркетинг, про рекламу. В Києві є клініки, які відправляють кал, десь кажуть, в США відправляють. Потім приходять пацієнти. Добре, що їх небагато. але приходять з такою книжкою, де розписаний по типу їхній мікробіом, щось там лікують. Ну, що викликають ось ці пігулки пробіотиків? Здорожчання калу. Що тобі сказати? Я не читаю <свят> де трактати. Я вважаю, що хай відправляють. Я вважаю, mm -hmm. чому, тому що якщо в них є наснага та це вірогідно там, десь, куди вони відправляють, проходить якесь дослідження. Я все-таки хочу вірити, що через 200 років ми розгадаємо той кишковий код умовний і будемо знати, які там мікро, які там мікробіоми, в чому yeah, його що секрет. з ними робити або не робити? І можливо, тоді ми перейдемо від трансплантації калу дійсно в якісь більш. Неблювотний метод відновлення кишківника. дійсно можливо таке. Тому відправляють, хай відправляють, якщо в людей є такі Ці я зараз на сьогоднішній день немає методи полікувати згідно отриманих у тихо даних, тому що все одно ну ми можемо почитати, якщо нам нічого робити, але ми все одно нічого не зробимо. Методика окрім трансплантації її просто немає. Знаєш, ну цієї трансплантації калу теж колись хіхікали. Може, ми оце зараз ха-ха, -хі, хі з мікробіому. Ну, ми не ха-ха, -хі, хі, він просто недосліджений. Ну да, ну так воно просто не ну він просто ще yeah. на, на стадії дослідження і хай досліджує. Тому вже я кажу, що я не проти. Хай проходять дослідження, набирають біопсії, дивляться, е, досліджують той кал там і всякі такі речі. Знаєш, зайвим я думаю, що не буде. Інша справа, що знає, ще одне, хочу сказати, що мене заблочили. Це за кишкові віники. Це про носні. Оце я прям ненавиджу, я терпіться я, не я, можу. Я терпіть. Я плюсую, я плюсую сена. Боже мій, не пийте, оті чаї проносні з метою схуднення чи очищення аля детоксикації. Детоксикацію у нас лікує лікарня швидкої допомоги відділення токсикології. Uh -huh. токсикацію, uh -huh. точніше. Uh -huh. ось. А е, в домашніх умовах що таке дезінтоксикація в домашніх умовах? Це відмова від алкоголю. Uh -huh. Все. І, і від просроченого йогурту. Ось, так. Uh -huh. Бажано його викинути. Так ось, завіники uh -huh. загалом. Якщо людина дуже довго зловживає сіною чи іншими препаратами, фітопрепаратами, які насправді розумієш, бліда поганка це теж фітопрепарат. ну, да. типу, це все дуже небезпечно в нашому світі за має натуральне походження. І коли мені кажуть, я не буду пити аптечний там умовний якийсь препарат, лактолози чи щось, тому що я буду пити чийок. Так, да, він класно працює. Ну, до речі, ефект в нього атлічний, але зробити недовго. По-перше, ви будете будете пити пити, потім ви підвищите дозу, а потім кишка відмовиться працювати, mm. будемо Знаєш, скільки людей щорічно дуже багато? Точних цифр не називу по Україні, бо їх просто немає. У нас немає цієї статистики. Але за той рік тільки в моїй клініці чотирьом людям видалили кишківник товстий через те, що в них був закреп, колостаз, mm -hmm. який вже не піддавався дії. Жодного пославлюючого, тому що люди е, самі собі таке не робили. Тобто, був якийсь закреп первинний, який треба було лікувати дієтолог, нутриціолог. Фізичні вправи і всякі такі речі, але почалися сіна, почалися послаблюючі всі інші, почалися безкінечні клізми. все, кішка перестала працювати. Це те саме, що примушувати машину їздити на підвищених оборотах. Тобто сіна це як дуже сильно натиснути на газ і намагатись розігнати на автоматі машину відразу. І воно вічно на дуже високих оборотах. В якийсь момент воно просто стане. Та, я розпитую цих пацієнтів своїх закрипами, Ш... що розпитую. В анамнезі чи була оця сена? Да вони Не зізнаються, всі кажуть, але всі вони, кажуть, ну, вони кажуть. можуть сказати, я пила якийсь чайок. Якийсь трав'яний чайок. Або ж ти таке. Да, вони в вільному доступі згадують оцю назву, а я вже там шукаю, чи була у складі оця трава. Практично у всіх фітопрепаратах є. є якісь чи сена, чи ковшинка, чи mm -hmm. щось таке. Там, знаєш, знаєш, що прикол чипа? Ти купуєш оцей фітопрепарат? І ти починаєш читати, і там може бути 15 різних там і ліманграс, якісь і фіалочка, і жасмин, і всякі такі, і між ними, і між десь, ними там. не заховалася. Утя сенашиночка, mm -hmm. і тоді а ну все понятно. І ти починаєш людям е, пояснювати, що це не окей, все нормально. У мене знаєш кіст речів було. Це просто капець. І Люди вони вже в неадекваті, Вони просто починають тобі доводити. І Він кажеш, ребята, я лікар. Дивіться, у мене є медична освіта. А мені кажуть, а я вмію читати. А мені не треба медична освіта, щоб розібратися в цьому. Не треба. Давай вже від теми проктології. Давай. Як стати такою амбасадоркою, крутою, таким лікарем, успішним, як Анастасія, освіта, шлях тернистий. Тернистий шлях лікаря. Ну, я про себе чуть-чуть попроще думаю, якщо чесно, дякую. звісно. У мене такий був елемент Гордонщини похвалила, розхвалила. Так от, освіта. Я думаю, що на першому місці це ну, точно розуміти, що ти хочеш, uh -huh. яким ти лікарем, яку спеціалізацію обираєш, якщо не хочеш бути тим лікарем, бажано ним не бути. Ну, теж в мене сьогодні якийсь режим, режим дійсно порадниці. І е, е, знайти свого ментора, наставника, е, якщо пощастить знайти, ти знайшла. Ну, дивись. Що з приводу цього я тобі можу сказати? Ну, по перше, я хотіла бути хірургом, але mm. трапилося життя так, що я прийшла на четвертому курсі. Коли у нас почалися вже клінічні кафедри, я потрапила в групу а, головного лікаря на той час лікарні, яка містила в собі практологічний центр України. І він сам був практологом. Він нам дуже захоплено про все це розповідав. Я зацікавилася, я влаштувалася на роботу операційною сестрою, і плюс ходила волонтерила. Тобто я ходила в це відділення. Я можу сказати, що мій ментор, саме мій ментор, угу. це знаєш, як в тому анекдоті, бабуся там була. У тебе була любов, да, Маріки. Оце ось і в мене одна любов. Тому я вважаю, що мій ментор це Практологічне відділення, центр, центр, Український центр практології. Тому що там було дуже багато лікарів, і я реально дивилася, як вони всі працюють. Тобто, да, з кимось я працювала більше, з кимось я працювала менше, а, з кимось я там, може, там взагалі там не сильно там, контакти підтримувала, Але я знаходилась в практологічній царині і. А, я вважаю, що ментор, безумовно, програма менторства в Україні повинна бути. Але коли мене питають молоді спеціалісти, як сейф проктологами, всім їм кажу, або влаштуєтесь працювати проктологічне відділення в свого міста чи кудись, або хоча просто ходіть туди волонтерам. Так, йдіть на чергування, приходять завідувачка, просіть, я буду ходити на чергування. І дивіться. Тому що е, не мож, я, я не думаю, що треба всі знання приймати у якоїсь одної людини. Це, це просто авторська диктаторська методика, Саме... авторські методики взагалі мають лякати. Саме так. Тобто, я не дуже люблю, коли ми дивимося на якогось одного вчителя як на ікону. Тому що все одно молода людина повинна переймати не тільки метод свого якогось місцевого ментора, куратора інтернатури, колег в відділення, а ще й там бажано якихось закордонних колег. Ще треба ютубчик подивитися, ще треба книжечки почитати, на кореференції з'їзди. Тобто, це повинно бути якась сукупність знань. Але найголовніше, що мені здається, що людина все-таки повинна. Набуть занурена для того, щоб, на мою думку, за що мене захитять пів України проктологів, для того, щоб стати якісним хорошим проктологом, який розбирається в анатомії фізіології, має певний досвід і надивленість, треба все таки попрацювати, хоча б 2-3, а бажано трошки більше років, саме в проктологічному центрі відділені щось таке, щоб побачити все, побачити і швидку допомогу, і план. І ускладнення, і все таки мені дуже пощастило. На момент, коли я вчилася, проктологічний центр приймав швидку допомогу 24 на 7 по промеженій патології. Я побачила все і всяк, і ускладнення. Всі, які були в приватних клініках по місту Києву, всі везли туди, і це я вже побачила. Okay. Тобто, в мене вже сформувалася певна така ця, Чим можна займатися, чим не варто. От, і зараз, да, я там попрацювала. Я була три роки там в університеті, потім я ще там працювала. Тобто, ну і зараз я себе доволі вільно в цьому почуваю. Але я хочу порадити всій молоді, тобто, не шукайте якогось там одного ментора. ідіть, навіть безкоштовно. Це вам окупиться потім. Ідіть, знаходьте в центри, навіть якщо ви не можете влаштувати студент роботу. Ідіть на чергування, чергуйте, дивіться, ведіть цих хворих, не цурайтесь ніякої роботи, навіть якщо ви класний хірург, фігієна і хочете про кваліфікацію практології, починайте знизу. Тому я думаю, це так. Як казала моя головна адміністраторка колишньої роботи, де я працювала, лікарі та ви гівна не нюхали? Це про лікарів, які одразу прийшли в приватну медицину, в красивий кабінет, сіли на прийом. Ну знаєш, питання дискусійне. Ah. Це Може, дуже не треба мені бачити. шкода. Мені дуже шкода, що трапляється. Вони ж туди йдуть. На ну, більшість цих людей вони реально хотіли б повчитися. Проблема в тому, що їх не вчать. Це такий жах, мені так шкода, що так відбувається. Але серед них дуже багато молодих і амбіційних, і ті, які б реально могли б стати офігенними проктологами. Якби здобутки знання, вони існують десь там поруч через три вулиці, а вони не можуть ними скористатися. Вони починають заново вгадувати велосипеди, проходять через ти всі помилки, і тричі вже не варто було проходити, тому що можна було просто піти і повчитися цьому. Але в нас це не функціонує. На жаль, я сподіваюся, що це зміниться. Що це зміниться? Дивись, ти нещодавно ну відносно нещодавно. Ти зараз даєш поради молодим лікарям, молодим спеціалістам. Але в тебе був пост про відтік молодих кадрів, молодих спеціалістів, молодих лікарів з України. Так, да, звісно, звісно. Це сумно, це печально. Це так легше. В просто легше реально поїхати для того, щоб розумієш, для того, щоб бути відносно забезпеченою mm -hmm. людиною, лікарем в Україні. Давай по-хорошому в тебе повинен бути поток пацієнтів mm -hmm. для того, щоб в тебе був поток пацієнтів, які приносять тобі гроші, щоб ти міг ну, в державній там для душі трошки попрацювати. В приватні там для грошей там, і всякі такі речі, щоб це все і при цьому ще зберегти голову, кукушечку свою на одному, ну на, на, на потрібному меч, місці. Хто да. повинен бути сформований поток пацієнтів, щоб це зробити, е, є реально молоді, здорові, амбіційні, розумні лікарі. Але вони спокійні по характеру, вони не будуть себе рекламувати, вони не будуть влаштовувати бемс навколо себе, і їм дуже важко спромувати цей поток. Цей поток можуть забрати на себе менш розумні люди, але більш харизматичні. Тому ось ці ось саме молодь, яка. Знає мови, яка класно володіє медичними навичками, яка має мануальні навички. Вони розуміють, що їм набагато легше емігрувати, сидіти там і не думати ні про рекламу себе, ні про розпихування локтями своїх uh -huh. колег, ні про якісь там зацікавлення пацієнта. Їм не потрібно знаєш, отак сидіти на прийомі і розповідати, чому тут не треба лазер. Їм потрібно прийти і сказати, вам треба така така-то операція, записую вас на е, таке то число. Все, ось вам згода підпишете. Та і все. Їм так набагато легше, в них немає цього ресурсу. Тому вони від'їжджають. У нас є е в Україні культура неповаги до лікарів. Все-таки ми сприймаємося як обслуговуючий персонал більше і нам намагаються нав'язати те, що у нас медицина це є сфера послуг. Хоча я вважаю, що це більше наукова сфера. Але... Пацієнти наші, вони здебільшого не мають такої поваги до лікаря, до особистих кордонів лікаря, до того, що у нас може бути свій час. Тому сукупність всіх речей і плюс фінансова складова mm -hmm. вона дає такий результат. Вона дає такий результат. Най, най, на жаль, найперспективніші люди поїхали, виїжджають зараз і поїдуть найближчі роки. Сумно. І ще один фактор, який стимулює виїзд медиків, то це стосунки зі своїм начальством, з головними лікарями, з начмедами. Особливо це стосується давай так, це більше державна медицина, ніж приватна. І був такий випадок: він вже завершився. Лікар-гінеколог Запоріжжя Євгенія Полякова. Будь ласка, дивіться розмову з нею на нашому каналі. В чому полягала? В чому полягала суть цієї проблеми? Ну, якщо що, я знаю суть проблеми. Ти знаєш, да, бо там. ти це угу. поширила. Угу. І ось ця лікарка вона отримала а, хоча б підтримку у соцмережах. Тому лікарі, соцмережі це важливо. Я сама лінуюся це діло м, вести. Ось. Але Євгенія, в неї відносно там, невеликий блог, проте її історія ну, стала а, більш відомою. Її підтримали публічно, ти підтримала інші лікарі. Я записала розмову. Чим воно завершилося так, Євгенія звільнилася з цього пологового будинку, але вона забрала з собою персонал, за нею пішла команда, і вона пішла в нормальні умови праці. Що робити з тими головними лікарями, з начмедами? За твою кар'єру отакі конфлікти були? Так, да, звісно. Угу. Чим вони завершувалися? Ти міняла місце Я роботи? Я міняла місце роботи. все. Але розумієш, в тому -то справа, що я себе почуваю більш-менш комфортно, тому що я сильно не залежу зараз від місця роботи. Мої пацієнти зі мною. У мене є черга на мої консультації, і навіть якщо я зміню місце роботи, я не пропаду з голоду. І це великий плюс ведення соцмереж, якоїсь публічної активності, тому що ти себе відчуваєш більш захищеним, це важливо. Я не, я не хочу сказати, що всі лікарі поголовно повинні це робити. Сподпалки вести блог все одно не вийде. Це повинна бути така творча робота. Але, але це несе багато плюсів. З приводу, що робити з цими головними, я не знаю. Мені здається, тут система повинна мінятися. І я бачу по своїм друзям, по своїм багатьом знайомим, які проходять додаткову освіту з менеджменту та управління медичною системою. І я, знаєш, я, я, я цього поки що не роблю. Але в планах є? не знаю поки що. але... Мені подобаються е, нові ініціативи від молоді, як вони намагаються боротися з цією проблемою. Мені здається, що ми на порозі вирішення е, цих моментів все-таки відійдуть відійде покоління, е, яке ще в генотипі в себе має е, Радянський Радянська. Союз, і повинно бути трошки краще, мені так здається. От. Я, я наразі чесно тобі скажу, я з цим нічого не роблю. Ну, ти mm -hmm. нічого в тебе нормальні умови, слава богу. Я просто, я просто розумієш, я просто не відчуваю в собі, то що я дуже, дуже компетентна з цих питань, а я взагалі не дуже люблю непрофесіоналів. І я вважаю, що там, де я не дуже компетентна, мені треба поки що вчитися, і або взагалі туди не лізти, або набратися у цієї компетентності і потім туди лізти. Просто так я не хочу давати якусь там, якісь там безцінні поради, знаєш, космічного масштабу, космічної дурості. Тому поки що мені просто подобається, скільки в нас нових факультетів, нових спеціалістів. Саме по менеджменту, і скільки їх серед молоді. Мені це подобається, ця тенденція. Я всячески її підтримую в інформаційному просторі. Це прекрасно. Так, Анастасія, творчий проктолог. Так, люди почитайте, будь ласка. Це книжка не про проктологію, не про геморой і як його лікувати. Хоча ні, ти там геморой ні. згадала? Це більше такий альманах історії. І кожна історія, вона торкається якось окремого діагнозу. Але він мені не хотілось писати там знаєш, геморою це три там вузла, три сім. Ну мені не хотілося цього писати. Я написала на про це, але на базі історії. І там просто про пацієнтів, про різних пацієнтів. Це мікс, це знаєш це. Це все моє життя професійне, життя моїх колег, життя з ну деякі штуки з блогу, які я взяла. Вони так всі були скинуті в блендер, перемішані і налиті в стакан. Там немає жодної істинно реальної історії. Це просто таке, знаєш такі, але немає і брехні, по суті, тому що це все таке взбите і просто розлите. Мікс суміш. Чекайте книжку, купуйте її. Так, Анастасія, дякую за розмову. Поговорили на пікантні теми, на скандальні. Онкоскринінг. Люди, будьте здоровими, не ходіть голодні. Усім, па-па.